Хмельничанка Світлана Мельничук, художниця і дизайнерка одягу, пропонує спробувати виготовити власноруч записнички. Такий матеріал, як папір, картон, клей, я думаю, що в кожного є вдома. Дуже просто і, в принципі, дитина навіть без допомоги дорослих може справитися. Листки паперу Світлана розрізає на рівні шматки – майбутні сторінки блокнотика. Чим більше сторінок, тим товщий буде записник. Складені сторінки збоку змащує клеєм. Їх треба закріпити прищепками та дати клею висохнути. З картону, каже Світлана, треба вирізати ще два такі шматки для обгортки і розфарбувати на свій смак. На цьому записнику художниця малює морозиво – три різнокольорові кульки у вафельній скляночці. Щоб сторінки записника добре перегорталися, обгортку приклеюємо тканиною. Художниця каже, краще взяти м'який фетр. Такий кишеньковий блокнотик діти виготовлятимуть годину-дві і при цьому творчо розвиватимуться. Коли я бачу очі діток, їхній такий аж азартний, якийсь такий трепіт, ну такі якісь в них відчуття, коли вони творять, це неможливо ні з чим порівняти. Тобто вони настільки наповнюються цією енергією духовною, да, оцією творчістю, що це вони самі щось зробили. У Світлани троє своїх дітей. Художниця розповідає, період вимушених канікул – привід для більшого спілкування з родиною. Каже, батькам, бабусям і дідусям, які дбають тільки про харчування дитини, художниця радить переглянути пріоритети та знайти вільну годину для занять. Напевно, просто потрібно захотіти. У мене є троє своїх дітей, і коли я з ними була в декреті, ми постійно щось придумували, постійно якісь ігри, я їм придумувала, і це було дуже весело. Нам потрібно, да, навіть провести цей час з дітками, який, скажімо так, в обичному режимі ми не можемо собі дозволити, да, тому що всі на роботі працюємо. Світлана пропонує й другий варіант виготовлення кишенькового записничка. Ця техніка нагадує оригамі. Тут і клей не потрібен, лише листок паперу, який дизайнерка кілька разів складає навпіл, розгортає і знову складає. У нас виходить ось така гармошечка. Художниця вчить дітей малювати та створювати своїми руками іграшки та інші речі і оздоблювати їх. Зараз її майстерні порожні, на час карантину заняття скасували. Викладачка зв'язується зі своїми учнями в інтернеті та продовжує давати уроки. Художниця каже, дистанційне навчання – альтернатива в цей період, та живого спілкування бракує і їй, і її учням. Тож після вимушених канікул, каже, доведеться надолужувати. Інтернет-уроки ніколи не замінять такі присутності. Для мене, наприклад, дуже важливо спілкування. Світлана Поробок, Віктор Кривий. Новини на Суспільному. Хмельницький.